дочці вже 5 років. Моїй доньці вже 5 років. І коли вона народилася, звичайно, і до її народження. Ось ці усі покупки, і це треба, і ось це треба. І все купуєш, купуєш. А потім раз, і у мене прийшло усвідомлення, що, напевно, це занадто багато. Потрібно якось більш усвідомлено до цього ставитися. Тому що я зрозуміла, що за рік її життя у нас багато того, що ми взагалі і не чіпали. У нас немає таких іграшок, якими вона не грає. Вона грає тільки тими, які ось ми купували з нею усвідомлено. Вона знає, що таке китайські іграшки поганої якості. Вже розбирається в них і каже, що не треба. Ось ми заходимо в магазин, і у нас немає такого, щоб вона вимагала «хочу це, і те, і те». Вона спокійно ставиться, тому що розуміє, що не можна купувати багато пластика, тому що це потім потрібно кудись дівати. І пластик не просто йде у сміттєвий бак, а це потім йде на смітник. І потім це лежить під прямими сонячними променями. Випромінювання, вологість, сухість і так далі. Ідуть випаровування, якими ми дихаємо, і потім ми хворіємо. Ось дивіться, припустимо, я купила вівсяне молоко. Тут ось на тетрапаці є така позначка. Цей тетрапак вони переробляють. Це не те, що йде на смітник. Кришку теж можна скрутити і здати в переробку. Кришки я знаю, що лікарня Мечникова приймає, робить із них протези. Тому, в принципі, зрозуміло, що це теж відходи. Теж потім ці протези ламаються. Не знаю, куди вони діваються і скільки їх там виходить, але тим не менш, це не йде під ноги або кудись на полігон, де воно лежить і випаровується. Брокколі можна взяти просто приклеїти сюди цінник. Не обов'язково його брати у пакет. Тому що все одно ми продукти всі з супермаркету миємо, обробляємо, правильно? Потім вживаємо. Хліб ним можна обійтися без упаковки, тому що хліб без упаковки продається тільки дріжджовий. На жаль, дріжджовий моя сім'я не їсть, тому я завжди беру бездріжджовий хліб. Ось це відривається, ось ця наклейка і ось це, здається, в переробку теж. Спеції. Ми завжди беремо спеції у свою тару. Ось такі ось зіп-пакети, або у мене є коробочки. Ну і ось моя чашка, у яку я купую чай. Можна купувати каву, ну тобто вона ось просиліконена, тобто можна її у сумку покласти і вона не розіб'ється. І з неї зручно пити. І звичайно ж, ви знову ж таки не використовуєте стаканчики. Адже там стаканчики ось ці, які зараз картонні є, вони все одно йдуть з прошарком поліетилену. І вони не переробляються. Вони все одно йдуть на смітник. Тетрапак практично у всіх ось таких напоях. Молоко, кефір. Ну, краще взяти, припустимо, у такій упаковці, ніж взяти у пластиковій. Пластик теж переробляється, але пластик переробляється лише один раз. Є різні види пластика. 5PET – це харчовий пластик, який переробляється кілька разів. Але все одно він переробляється у той же 1PET. 1PET – він взагалі один раз всього лише переробляється. І краще в ньому, звичайно, нічого не брати. У нас зараз час, коли продовольство там, магазини пропонують нам дуже великий вибір. Але все одно вибір залишається за людиною. В Україні за 2019 рік, без урахування даних Автономної Республіки Крим та Севастополя, утворилося майже 53 мільйони кубічних метрів побутових відходів, або понад 10 мільйонів тонн, які захоронюють на 6 тисячах сміттєзвалищ і полігонів загальною площею майже 9 тисяч гектарів. В Європі майбутня переробка, вона вже закладена у ціну товару. А стосовно в Україні, за переробку не сплачує ніхто, ні населення, ні виробник. І от наразі розглядається в парламенті закон про управління відходами. І от саме в цьому законі будуть закладені оці відносини, вже цивілізовані відносини між бізнесом, органами місцевого самоврядування, між нашою владою, які запровадять розширену відповідальність виробника. Коли виробник, який імпортує чи виготовляє ці товари, він буде закладати в ціну товару вже ресурси на його майбутню переробку,
І тоді це буде поштовх дуже значний для розвитку цієї інфраструктури для саме для переробки. І ось тоді саме сортування це буде його золотий вік, скажімо так.